Бувають моменти, коли здається, що все розвалюється. Робота, статус, стосунки, навіть упевненість у завтрашньому дні. Але якщо в тобі є одне – віра в себе, ти встоїш. Бо її не можна забрати, якщо ти справді її побудував. Більшість людей шукають опору зовні. У чужому схваленні, у досягненнях, у результатах. Але така впевненість крихка. Досить одного удару, щоб усе розсипалось. Справжня сила приходить тоді, коли ти розумієш, не потрібно доводити світові, що ти можеш. Достатньо перестати сумніватися в цьому самому собі. І саме тому ми говоримо сьогодні не про гасла, а про внутрішню опору. Про віру, яку не зруйнує ні критика, ні невдачі, ні самотність. Бо впевненість – це не емоція. Це дисципліна, вміння тримати спину рівно навіть тоді, коли навколо все валиться. Перед тим, як почнемо, зроби маленьку, але важливу дію. Постав вподобайку і підпишись на канал, якщо ще не підписаний. Це допомагає каналу рости і дає мені можливість створювати для тебе ще більше відео, які повертають внутрішню силу і спокій. Дякую. Тепер почнемо. Урок 1. Пізнай себе, щоб мати опору. Віра в себе не народжується з натхнення, мотиваційних цитат чи удаваної впевненості. Вона народжується з ясності. Ти не можеш довіряти собі, якщо не розумієш, хто ти. Більшість людей намагаються повірити в себе, навіть не маючи чіткої картини, у що саме вони вірять. Тому їхня впевненість тримається на поверхні. Вона працює, поки все йде за планом. Але коли життя дає збій, ця псевдовпевненість сиплеться, як тонкий лід. Пізнати себе означає перестати тікати від власної правди, не шукати втіхи у виправданнях, не перекладати провину на світ, не прикривати страхи фразами «так склалося». Пізнати себе – це подивитись на своє життя без ілюзій. Що ти робиш з інерції, а що зі щирого вибору? Де ти дієш зі страху, а де з переконання? Що для тебе справді важливо, а що ти робиш лише тому, що так треба? Цей аналіз не про самокритику, він про усвідомлення, бо усвідомлення – це завжди контроль. Якщо ти бачиш, звідки береться твоя слабкість, ти вже сильніший, ніж учора. Якщо розумієш, які ситуації тебе розбалансовують, ти можеш не потрапляти в них знову. Більшість людей бояться чесності з собою, бо сприймають її як вирок. Але насправді вона й звільнення. Стоїки казали, людина не може втекти від себе, тому краще навчись бути собі другом. Це не красиві слова, це стратегія. Бо поки ти не станеш собі союзником, світ завжди буде ворогом. Справжня впевненість починається з того, що ти перестаєш прикидатися. Не сильнішим, ніж є. Не спокійнішим, ніж відчуваєш. Не мудрішим, ніж готовий бути. Коли ти перестаєш грати, у тобі з'являється твердість. І саме ця твердість стає основою віри в себе. Практикуй просту вправу. Напиши 3 твердження про себе, без оцінок і прикрас. Я швидко здаюсь, коли стикаюсь з критикою. Я боюсь розчарувати тих, хто мене цінує. Я не завжди доводжу справи до кінця. Це не самознищення, це інвентаризація. Ти не можеш змінити те, чого не бачиш. А коли бачиш, вже не зможеш ігнорувати. Пізнати себе – це не одноразова подія, а процес. Щоденна розмова з собою без фальші. І саме з цієї розмови починається впевненість, яку не зруйнує ні критика, ні невдача, ні тиша навколо. Урок 2. Припини чекати, поки зникне страх. Багато хто думає, що впевненість – це стан, коли ти не боїшся. Але страх не зникає ніколи. Він просто змінює маску. Сьогодні – це страх осуду, завтра – страх провалу, післязавтра – страх зробити не ідеально. І якщо ти чекаєш моменту, коли стане спокійно, ти можеш чекати все життя. Сміливість – це не відсутність страху. Сміливість – це дія попри страх. Ніхто не народжується впевненим.
Люди, якими ми захоплюємося, не тому не бояться, що в них особлива сила, а тому, що вони роблять, навіть коли їм страшно. Кожен раз, коли ти дієш через сумнів, ти буквально тренуєш мозок довіряти тобі. І щораз, коли уникаєш, зміцнюєш власну слабкість. Страх живе у тиші бездії. Він росте там, де ти зупиняєшся. Але варто зробити крок, і він втрачає форму. Коли ти починаєш діяти, фокус зміщується з «що, якщо не вийде», на «що я можу зробити зараз». Дія вбиває страх, бо розум не може одночасно боятися й діяти. Стоїки розуміли це ще 2000 років тому. Вони вчили «не думай, що буде, якщо не вийде. Думай, що буде, якщо залишиш усе, як є». Кожна спроба – це доказ життя. Кожен рух уперед – маленький акт перемоги над самим собою. Упевненість – це не нагорода, яку отримуєш після успіху. Вона формується до нього. Поки ти борешся з невідомим, тіло тремтить, розум сумнівається. І саме в цей момент, коли хочеться відступити, народжується характер. Ми часто думаємо, що потрібно бути готовим, щоб почати. Але це ілюзія. Підготовка – це спосіб відкласти дію. Скільки разів ти казав собі «от коли трохи підготуюсь, тоді почну». Та підготовка без практики – це просто страх, замаскований під розумність. Якщо хочеш змінити життя, перестань чекати зручного моменту. Його не буде. Ніколи не буде ідеального стану, ідеальних умов, ідеальної впевненості. Є лише ти, з тим, що маєш зараз. І крок, який можна зробити сьогодні. Запиши 3 речі, які ти відкладаєш через страх. Не обдумуй, просто напиши. А потім зроби хоча б одну з них. Не завтра, не після натхнення, а сьогодні. Невелика дія, зроблена зараз, сильніша за 100 рішень потім. Бо кожен раз, коли ти дієш, навіть якщо не впевнений, ти доводиш собі, що можеш покладатися на себе. І саме в цю мить страх відступає, а віра в себе стає трохи глибшою, трохи справжнішою, трохи твоєю. Урок 3. Тримай слово перед собою. Людина, яка не тримає слово, втрачає не репутацію, а віру. Не у світ, а у себе. Бо кожен раз, коли ти обіцяєш собі і не виконуєш, усередині щось ламається. Ти сам перестаєш собі довіряти, а без цієї довіри жодна впевненість не виживе. Ми часто думаємо, що головне – це великі рішення – змінити життя, почати нову справу, перебороти страх. Але все починається з малого. Зранку, коли ти сказав «прокинуся о 7» і натиснув «ще 10 хвилин». З вечора, коли пообіцяв не відволікатися і знову скролиш стрічку. Ці дрібниці здаються неважливими, але саме вони визначають, хто ми є. Віра в себе – це не результат успіху, це результат послідовності. Коли слова збігаються з діями, у тобі народжується стабільність. Розум починає розуміти «я можу на себе покластися». Це просте, але найпотужніше відчуття, яке формує впевненість. Стоїки називали це внутрішньою цілісністю. Станом, коли твої думки, рішення і вчинки узгоджені. Коли ти не граєш ролей і не роздвоюєшся між «хочу» і «треба». Цілісність – це те, що дає людині спокій навіть серед хаосу. Спробуй простий експеримент. Пообіцяй собі щось настільки маленьке, що не зможеш не виконати. Наприклад, зробити зарядку 5 хвилин, прочитати сторінку книги, не перевіряти телефон перші 15 хвилин після пробудження. Зроби це 3 дні поспіль. Відчуй, як з'являється дивне, але сильне відчуття. Я керую собою. Це не магія, це нейрохімія. Мозок запам'ятовує, що ти виконуєш свої наміри, і з кожною маленькою обіцянкою, яку ти дотримав, твоя самоповага стає глибшою. Найбільша брехня, яку ми говоримо, це не іншим, це собі. Коли кажемо «зроблю завтра» і не робимо. Коли обіцяємо «більше так не буду» і повторюємо те саме. Коли здаємося і називаємо це розумним рішенням. Усе це руйнує довіру до себе. А без довіри не буде опори.
Тому почни з найпростішого. Будь вірним власному слову. Не обіцяй того, чого не зробиш. І якщо вже пообіцяв, доведи до кінця, навіть якщо ніхто не бачить. Бо головний глядач – ти сам. І кожного разу, коли ти виконуєш те, що сказав, твоя віра в себе росте. Тихо, непомітно, але назавжди. Урок 4. Не шукай схвалення, шукай істину. Більшість людей живуть не так, як відчувають, а так, як від них очікують. Ми підлаштовуємось під чужі стандарти, підбираємо слова, щоб нікого не образити, робимо вибори, щоб не виділятись. І поступово втрачаємо себе не через страх, а через звичку подобатись. Шукати схвалення – це як будувати дім на піску. Коли тебе хвалять, здається, що стоїш твердо. Але варто лише комусь не погодитись, і ти вже валишся всередину. Бо віра, що тримається на чужій оцінці, ніколи не буде твоєю. Стоїки казали: не шукай, щоб тебе любили, шукай, щоб тебе розуміли. І навіть це не завжди потрібно. Справжня впевненість народжується тоді, коли ти дієш згідно зі своїми принципами, навіть якщо ніхто не аплодує. Подумай, скільки разів ти мовчав, хоча хотів сказати. Скільки разів погоджувався, хоча всередині не згоден. Скільки рішень ти прийняв не тому, що вважав правильними, а тому, що так буде краще для всіх. Кожен такий компроміс здається дрібницею, але він краде частину впевненості. Бо з кожною зрадою власних переконань ти стаєш чужим самому собі. Твої цінності – це не декорація. Це фундамент. І якщо їх міняти щоразу, коли хтось не згоден, впевненість розсиплеться, як пил. Тому потрібно навчитись стояти спокійно, навіть коли інші не розуміють. Бути непохитним не значить бути жорстким. Це означає мати вісь, довкола якої крутиться життя. Практика проста. Перед кожним важливим рішенням питай себе: я це роблю, бо так правильно, чи бо хочу сподобатись? Якщо друга відповідь – зупинись. Навіть якщо втратиш прихильність, збережеш повагу до себе. А це цінніше за будь-яке схвалення. Світ мінливий. Сьогодні ти молодець, завтра зрадник, післязавтра всі забудуть, що ти існуєш. Але коли ти живеш згідно з істиною, яку сам у собі пізнав, тобі не страшна ні критика, ні тиша. Бо істина – це камінь під ногами, а схвалення – хвиля, що змінює напрям кожної години. Пам'ятай, віра в себе не росте з чужої похвали. Вона росте з моментів, коли ти обираєш чесність, навіть якщо за неї не аплодують. Урок 5. Приймай помилки без самобичування. Помилки – це не вороги. Це маркери росту, але більшість людей реагують на них як на катастрофу. Звинувачують себе, соромляться, втрачають віру. Ми вчимося через біль, але часто цей біль перетворюємо на самопокарання. І тоді замість досвіду отримуємо розчарування. Стоїки розуміли, ідеальність – це пастка. Вони не прагнули бути бездоганними, вони прагнули бути свідомими, бо людина, яка вміє визнавати свої помилки без приниження, стає сильнішою, ніж та, що їх приховує. Визнати – значить подивитись на себе прямо, без ілюзій і без надмірної жалості. Це акт сміливості, а не слабкості. Кожна невдача – це дзеркало, у якому видно не те, ким ти є, а ким можеш стати, якщо зробиш висновки. Та щоб побачити це, потрібно спочатку перестати тікати від відчуття провини. Провина – не ворог. Вона як сигнал у системі «ось тут треба звернути увагу». Якщо слухати цей сигнал без осуду, він стає учителем. Якщо тиснути його соромом, він стає тягарем. Помилки болять. І мають боліти. Але не для того, щоб карати, а щоб нагадати: я живу, я пробую, я росту. Той, хто не помиляється, просто нічого не робить. А той, хто діє, обов'язково спіткнеться. Різниця в тому, що хтось підніметься, а хтось залишиться лежати, звинувачуючи себе без кінця. Якщо ти зриваєшся, говориш зайве, не дотримуєшся власних обіцянок, не витрачай енергію на самобичування.
краще спрямуй її на аналіз. Чому я так зробив? Що мене підштовхнуло? Що можу зробити інакше наступного разу? Це не виправдання, це інструкція для зростання. Спробуй таку практику. Після кожного дня, де щось пішло не так, напиши 3 речення. Перше, що я зробив неправильно, друге, що можу змінити завтра, третє, що цей день навчив мене про себе. Це проста вправа, але вона замінює сором на розвиток. Ніхто не вимірює твою цінність за кількістю помилок. Її визначає лише здатність вставати після них. Ти не твоя помилка, ти – те, що зробив після неї. Справжня віра в себе не потребує бездоганності. Вона потребує чесності. Той, хто приймає свої промахи, не дає їм стати кайданами. А той, хто вчиться з них, перетворює поразки на силу, і кожна така сила – ще один камінь у фундаменті впевненості. Урок 6. Зміцнюй внутрішні межі. Світ постійно намагається проникнути у твою свідомість. Через думки, чужі очікування, новини, соціальні мережі він шепоче: «Думай так, як ми. Відчувай те, що всі відчувають. Будь зручним». І якщо не виставити межі, ти поступово перестаєш належати собі. Ментальні межі – це не холодність і не байдужість. Це форма внутрішньої гігієни. Як ти не пускаєш у свій дім бруд, так само не варто пускати у голову все, що пропонує світ. Бо щоразу, коли ти дозволяєш чужій енергії, думці чи емоції оселитися всередині, втрачаєш частину власного спокою. Стоїки вчили: ти не можеш контролювати, що скажуть інші, але можеш вирішити, що зробиш із цими словами. Коли ти приймаєш це як правило, жоден осуд, жодна критика, жоден шум не мають над тобою влади. Бо все, що не проходить через твій розумовий фільтр, залишається зовні. Межі – це не стіна, це фільтр. Вони не закривають тебе від людей, вони захищають від емоційного сміття. Ти не відгороджуєшся, ти обираєш, які сигнали заслуговують на твою увагу. Це і є самоповага у дії. Практикуй спостереження. Коли після розмови, новини чи зустрічі ти відчуваєш втому, це сигнал. Межа була порушена. Не шукай, хто винен, просто зафіксуй. Скажи собі: це не моє поле, тут я не граю. Кожного разу, коли ти робиш це свідомо, твоя внутрішня територія очищується. Інший важливий аспект меж – уміння говорити «ні». Не з агресії, а зі спокою. «Ні» – це не відмова від добра. Це відмова від того, що тебе розчиняє. Коли ти погоджуєшся на все, твоя енергія розтікається і віра в себе слабшає, бо ти відчуваєш, що тебе використовують. Зміцнювати межі – значить визначати, що для тебе священне, а що тимчасове. Твоя увага – це валюта, і від того, кому ти її платиш, залежить, яке життя будеш жити. Людина з чіткими межами не є жорсткою, вона просто не дозволяє іншим керувати її станом. Коли всередині є порядок, ніякий хаос зовні не зможе тебе зруйнувати. Тому обирай, кого слухати. Обирай, на що дивитись. Обирай, чому дозволяєш впливати на свої думки. Бо віра в себе – це не лише про дії. Це про захист власної тиші, де народжується сила, і де чужі голоси більше не мають влади. Урок 7. Будь добрим, але не м'яким. Справжня доброта не має нічого спільного з наївністю. Бути добрим не означає дозволяти іншим переступати через тебе. Це означає бачити цінність у людях, але не ставати жертвою їхніх слабкостей. Багато хто плутає доброту з поступливістю, але це дві різні стихії. Перша – це сила, друга – страх. Коли ти добрий, але без внутрішнього стрижня, тебе використовують. Коли ти добрий, але з ясними межами, тебе поважають. І саме тоді доброта стає ознакою зрілості, а не слабкості. М'якість без мудрості робить людину зручною для інших, але небезпечною для себе. Ти можеш допомагати, але не рятувати кожного. Ти можеш слухати, але не поглинати чужий біль. Ти можеш співчувати, але не дозволяти маніпулювати твоєю совістю.
Це не холодність, а розуміння меж власної відповідальності. Доброта має сенс лише тоді, коли вона вільна. Якщо ти робиш добро з примусу, щоб тебе схвалили або не засудили, це вже не добро, а торг. Справжня доброта не вимагає свідків. Вона не ставить умов. Вона не шукає вдячності. Вона народжується там, де є внутрішня гідність. Стоїки вчили діяти з наміром допомогти, але без очікування результату. Бо результат не завжди під твоїм контролем. І якщо ти міряєш доброту реакцією інших, то рано чи пізно зламаєшся від невдячності. Той, хто живе з відкритим серцем, мусить мати міцну броню розуму. Практична вправа проста. Коли хтось просить тебе про допомогу, спершу запитай себе, чи я роблю це зі спокою, чи зі страху. Якщо це страх, страх виглядати байдужим, бути відкинутим, почути ти змінився, зупинись. Бо жертва, зроблена зі страху, не має цінності, а допомога, зроблена зі спокою, має силу змінювати життя, твоє і чуже. Бути добрим – це вибір сильних, бо легше замкнутись, ніж залишити серце відкритим. Але сила не в тому, щоб страждати за інших. Сила в тому, щоб залишатись чесним із собою, навіть коли доброта не отримує аплодисментів. Добра людина з твердим характером – це незручна людина, це маяк. І навіть якщо світ спробує загасити твоє світло, не дозволяй. Бо справжня доброта не про те, щоб подобатись. Вона про те, щоб не зрадити власну совість. Урок 8. Будь спокійним у невизначеності. Невизначеність – це справжнє випробування віри в себе. Бо коли немає ясності, мозок створює її сам, через страх, тривогу і катастрофічні сценарії. Ми намагаємось передбачити все, щоб не відчути болю, але саме ця спроба контролювати невідоме і створює біль. Світ не зобов'язаний бути зрозумілим. Іноді він мовчить, іноді забирає, іноді ставить на коліна, але він ніколи не забирає здатності вибирати, як реагувати. І саме в цьому твоя сила. Коли ти живеш у періоді невизначеності, не шукай остаточних відповідей. Шукай опори. Не зовні, у собі. Опора не завжди означає впевненість. Це може бути просте рішення. Я не знаю, що буде, але я витримаю. Іноді цього достатньо, щоб пройти бурю. Стоїки називали це спокоєм розуму, атараксія. Це не байдужість, а здатність залишатися рівним, навіть коли земля під ногами хитається. Якщо ти вмієш бути спокійним, коли все невідоме, ти вже виграв половину битви. Бо тривога не змінює майбутнє, вона лише отруює теперішнє. Практика спокою проста, але вимагає дисципліни. Коли ситуація здається хаотичною, не шукай негайного рішення, шукай ясність. Сядь, дихай, дозволь подіям пройти крізь тебе, не зносячи тебе з місця. Бо дія, зроблена зі страху, майже завжди помилкова, а дія зі спокою – точна. Подумай, скільки рішень у твоєму житті ти приймав під тиском, скільки з них ти потім шкодував. Невизначеність сама по собі не ворог. Це поле, на якому перевіряється твій характер. Вона показує, наскільки ти здатен довіряти собі, навіть коли не бачиш дороги. Є стара мудрість. Той, хто може сидіти спокійно в темряві, бачить більше, ніж той, хто метається зі свічкою. Бо поки інші судомно шукають гарантії, впевнена людина приймає реальність як процес, а не як загрозу. Практикуй усвідомлене прийняття. Не кожне запитання потребує негайної відповіді. Не кожна ситуація – дії. Іноді варто просто спостерігати, поки життя саме покаже напрям. Ти не втрачаєш контроль, коли чекаєш. Ти набуваєш глибини. Бути спокійним у невизначеності – це не означає втратити емоції. Це означає вміти розрізняти, де закінчується твоє «можу» і починається «не моє». І саме в цій межі народжується зрілість, там, де більше не треба тікати від незрозумілого. Урок 9. Дій навіть тоді, коли не готовий. Ніхто ніколи не буває готовим. Ми переконуємо себе, що ось ще трохи, дочитаю, дізнаюсь,
Підготуюсь, зберу сили і тоді почну. Але життя не чекає, поки ти відчуєш впевненість. Воно перевіряє її дією. Готовність – це не стан. Це вибір. Дія створює ясність, а не навпаки. Ти можеш обмірковувати крок вічність, але розуміння прийде лише тоді, коли ти зробиш його. Більшість людей витрачають роки на підготовку до правильного моменту. Але правильного моменту не існує. Є тільки зараз, незручний, недосконалий, часто страшний. І якщо ти навчишся рухатись саме у такому зараз, життя почне відкриватись по-новому. Стоїки вважали, що дія – це форма мислення. Бо коли ти дієш, ти перевіряєш свої ідеї на міцність. Сумнів без дії – це безплідна філософія. А дія без сумніву – це сліпа імпульсивність. Мудрість у балансі. Роздумуй, але не застрявай у роздумах. Думай, але рухайся. Боязнь помилки – головний ворог дії. Ми боїмось почати, бо не хочемо виглядати дурними. Ми чекаємо, поки все буде ідеально, але ідеальність – це пастка, в яку падають нерішучі. Світ належить тим, хто робить крок навіть із тремтінням у руках. Практика проста, але сильна. Коли ти відчуваєш страх перед новим, не борись із ним. Скажи собі: я не впевнений, але я зроблю хоча б маленький крок. Ключове слово – маленький. Дія не повинна бути героїчною. Вона має бути реальною. 5 хвилин роботи, 1 розмова, 1 лист. Коли робиш цей перший рух, страх стихає, бо мозок отримує сигнал «я не жертва, я дію». Багато хто плутає віру в себе з відсутністю страху. Але віра – це дія попри страх. Це момент, коли ти кажеш «я не знаю, що буде, але довіряю собі достатньо, щоб перевірити». Така дія створює внутрішню силу, бо кожен маленький крок – доказ того, що ти можеш більше, ніж думав. Пам'ятай, нерішучість забирає більше енергії, ніж будь-яка помилка. Страх завжди росте у бездіяльності. Якщо хочеш його приборкати, рухайся. Нехай навіть повільно, але вперед. Не чекай ідеального моменту, бо коли ти врешті його знайдеш, уже буде пізно. Краще зробити крок і виправитись, ніж чекати і старіти в сумнівах. Дій зараз. Саме цей рух – доказ, що ти вже готовий, навіть якщо ще не віриш у це. Урок 10. Зберігай напрям. Світ любить швидкі результати. Терпіння стало рідкістю, витримка – пережитком. Люди кидають справи, стосунки, цілі, щойно зникає відчуття легкості. Але віра в себе перевіряється не тоді, коли все виходить, а тоді, коли здається, що вже немає сенсу. Стійкість – це не впертість. Це вміння продовжувати рух, навіть коли вітер дме проти. Бо якщо рухається тільки той, кому легко, він ніколи не доходить далеко. Стоїки розуміли, шлях до сили завжди важкий. Не через зовнішні обставини, а через внутрішню боротьбу. У кожного моменту слабкості є спокуса – здатись, перекласти відповідальність, знайти виправдання, і саме тоді народжується або зрілість, або поразка. Залежно від того, що ти вибереш. Тримати напрям – це значить довіряти процесу, навіть коли результат ще не видно. Моряк не бачить берега, але знає, куди тримає курс. Так само і ти. Твоя мета може бути далекою, але кожен день, коли ти не відступив, це вже перемога. Не треба фанатично триматись за минуле. Стійкість не означає відмову від гнучкості. Іноді доводиться міняти маршрут, але не напрям. Віра в себе – це не крик «я не здамся будь-якою ціною». Це спокійна впевненість. Я не зраджу своїм принципам, навіть якщо доведеться йти самому. І так, іноді справді доведеться йти самому. Бо більшість зупиниться раніше. Більшість вибере коротший шлях. Більшість втомиться від очікування. Але ті, хто витримує тишу, зрештою чують власний голос. Ті, хто не зійшли з дороги, бачать світанок, який інші не дочекались. Стійкість не робить тебе кращим за інших. Вона просто показує, що ти вибрав глибину, а не зручність.
І ця глибина формує характер, з якого росте справжня впевненість. Якщо ти зараз на шляху, який здається безкінечним, згадай, кожен крок, навіть найповільніший, це доказ твоєї сили. Не зупиняйся лише тому, що стало важко. Важко – це означає, що ти ростеш. Ти можеш змінювати цілі, але не змінюй сутність. Ти можеш падати, але не припиняй вставати. Бо справжня віра в себе не гучна. Вона тиха, але незламна. І коли всі мовчать, саме вона шепоче тобі. Ще крок, і ти вже не там, де був учора. Якщо це відео було для тебе корисним, постав вподобайку, напиши короткий коментар і підпишись. Це допомагає нашому каналу рости і створювати більше глибокого контенту про самоконтроль, силу духу і стоїцизм. Дякую, що дивишся і що шукаєш правду в собі. Твій шлях тільки починається.